На календарі 6 лютого, субота. Сонце зійшло о 7 годині 11 хвилин, захід о 17 годині 2 хвилини. Місяць у Козерогі йде 28-ма місячна доба. За народним календарем 6 лютого відзначається День Аксенії. Якщо на Аксенію ясно і гріє сонце, то і весна буде червоною. З дня преподобної Аксенії вважають, що до нового врожаю потрібно стільки ж хліба, скільки вже з'їдено. А ось якою буде погода 6 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 6 лютого 2016 року у Миколаєві та області вранці хмарно з проясненням, вдень сонячна погода. Вітер північний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 766 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура мінус 2, а вдень плюс 3. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці прогнозується 0-2, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 4. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре!